Музичний фаховий коледж імені Василя Барвінського, що в місті Дрогобич, запрошує випускників 9 та 11 класів на денну та заочну форми навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем «Фаховий молодший бакалавр». На відділи. Фортепіано. Спів. Теорія музики. Хорове диригування. Народні інструменти. Музичне мистецтво естради. Оркестрові струнні інструменти. Оркестрові духові та ударні інструменти. Будемо раді бачити вас в нашій мистецькій родині.